такое напряжение? Проблема тогда? Почему? Потому что машина арестована. Покажите, на основании чего и кем. Зайдите, посмотрите на сайте автомата. Я не должен. Вы так я вам тоже человеку претензии. Пусть он сам разбирается. Главное, сейчас никого не пустить в салон. Силой блокируем и не пускаем никого в салон, если кто-то полезет. Я вас попросил, говорю, покажите мне не номер выконавчивого провадчения, а документ, что машина находится в розыске под арестом. Что вам разрешается его задержание и изъятие транспортного. Это открытая информация. Ну, так мы вам ее продемонстрировали. Вы показали мне номер выконавчивого провадчения, фотографию какую-то со своего планшета. А рубежит, не рубежит. А что вы хотите увидеть? Я хочу решение увидеть. Какое решение? Лица, ну, того, постановление? Постановление. Оно находится у исполнителя, который наложил. У вас, получается, на руках нету документов. Нам не нужны эти документы. А как? Просто так вы грабите народ, забираете машину. Предъявите, пожалуйста, документы на основании. Мы вам предъявили. Пожалуйста, отойдите от эвакуатора. Я буду применять физическую силу. Применяйте. Пожалуйста, отойдите отсюда. Отойдите. Не сопротивляйтесь, пожалуйста. Я полицейский. Отойдите. Я адвокат, говорю, не трогайте, я стою. Это законное требование. Отойдите отсюда. Покиньте эту территорию. Покиньте эту территорию. Покиньте территорию. Не могу. Там стоит. Вы задержаны за злостное неповиновение законным требованиям полицейского. Спиной ко мне. Спиной ко мне. Руки за голову. Руки за голову. За голову, я сказал. Никого не волнует. Застосування до мене сили та наручників є змога, попитка надати правову допомогу моєму клієнту. Да. І припинити незаконну діяльність свавілля патрульної поліції міста Харкова. Доброго дня, прошу сідати. Судове засідання. Оголошується відкритим. Розглядається обвинувальний акт у кримінальному провадженні 420-182-298 від 28 лютого 2018 року за обвинуваченням Євдокименка Дениса Руслановича. Учинені кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 365, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Судове засідання з'явилось, секретар доповідить про явку сторін провадження. В судовому засіданні присутній прокурор Татіїв, винувачений Євдокименко, захисник Мельниченко та потерпілий Кубель. Відбувається повна фіксація судового засідання, фіксація здійснюється за допомогою програми «Акорд». Судове засідання у нас сьогодні не з'явилось відповідно до даних реєстру матеріалу справедливо, тільки свідки, я так розумію, всі інші учасники з'явилися. Ставиться на обговорення питання про можливість за даною явкою учасників провадження розпочати розгляд обвинувального акту в судовому засіданні. Ваша думка цього приводу, прокурор? Не заперечую, вважаю за можливе. Є інші думки учасників провадження? Всі підтримують? Ні, ваша честь, звертаю увагу суду, тільки що відбулася заміна прокурора. Тут не заміна прокурора, у нас сьогодні перший судовий, тому ми будемо прокурор. Оголошувати. Так, інший прокурор, відповідно, я так розумію, до групи прокурорів, так? Так, що нам сьогодні складно винести на постанову. Буду доповідати, так. Це не заміна, тож було підготовче, воно закрито і почато судовий розгляд, тому у нас новий склад суду, поки що заміни не відбулося. Станом на сьогоднішній день. Всі під... так, сторона захисту. До речі, підтримую. Так, ми не заперечуємо. Не заперечуєте. Суд ухвалив розпочати розгляд обвинувального акту за даною явкою учасників провадження. Питання щодо забезпечення явки свідків судового засідання вирішувати по мірі розгляду обвинувального акту в судовому засіданні. Оголошується склад суду. Розглядається обвинувальний акт суддею Грищенко за участю прокурора, призначеного 29 січня 2020 року постановою заступника прокурора області Шевцова Сергія Валерійовича про зміну групи прокурорів в особі прокурора прізвище ваше через. Фатіїв Андрій Михайлович. Зараз Фатіїв Андрія Михайловича. Дійсно, в даній постанові зазначено прізвище даного прокурора, який має підтримати обвинувачення по даному обвинувальному акту. За участі захисника обвинуваченого в особі адвоката Мельниченка, прес-секретарі Котяш. Відводи складу суду з боку завершився учасників провадження. Такого немає. Відсутні вашу честь. Відсутні ваші честі. Відсутні. Підводів не заявлено. Було вручено пам'ятку перед початком судового засідання процесуальними правами та обов'язками учасникам провадження.
Будь ласка, потерпіли, отримали пам'ятку? Шановний суд, пам'ятку отримав, права обов'язки зрозуміли, додаткових роз'яснень не потребує. Не потребуєте, обвинувачена особа? Отримав, зрозуміло. Додаткового роз'яснення не потребуєте? Не потребує ще щось. Захисник? Все ясно, отримав. Роз'яснення не потребує? Ні, не потребує. Так, у нас є в залі судового засідання свідки. Ми повинні зараз вирішити питання, якщо є свідки, то треба їх видати. Або майбутні свідки, яких можна буде потім допитувати, у разі навіть, якщо вони не були допитані в час досудового розслідування. Немає свідків. Свідків в залі немає. Так, будь ласка, що стосується... Клопотання, які можуть бути вирішені сьогодні перед початком судового слідства. З боку учасників провадження до суду є? Немає. Прокурор немає, сторона відсутня, ваша честь. Відсутня, винувачення. До початку немає. Немає до початку. Таким чином, ми закінчили підготовчі дії та судом оголошується початок судового слідства. З урахуванням тих змін, які були внесені до вимог КПК, поки справа перебувала в провадженні суду, у нас тепер немає необхідності проголошувати прокуророві повний текст обвинувального акту, тому це питання не ставиться на обговорення, проголошується тисне зміст обвинувального акту. Можете проголошувати його також сидячи. Дякую. Будь ласка. 31 серпня 2018 року старшим групою прокурорів процесуальних керівників Сорокою Миколою Костянтиновичем затверджено обвинувальний акт у кримінальному провадженні номер 42-018-22-00-298 від 28 лютого 2018 року за обвинуваченням Дідакименка Дениса Руслановича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 365, частиною 1 статті 366, частиною 1 статті 366 КК України. Відповідно до вказаного обвинувального акту, Дідакименко Денис Русланович 6.03.93 року народження. Уродженець міста Харкова, громадянин України з середньою освітою. Недружина, має на утриманні малолітну доньку. Служить на посаді поліцейського взводу номер 1, роти 3, батальйону 3, управління патрульної поліції в Харківській області, департаменту патрульної поліції. Сержант поліції, проживає та зареєстровано за адресою міста Харкова, проспект Науки, будинок 64, квартира 81, раніше судимий. Обвинувачується в тому, що він, перебуваючи на посаді поліцейського ворота номер 1, батальйону номер 3, управління патрульної поліції в Харківській області, департаменту патрульної поліції. Відповідно до наказу голови Національної поліції України за номером 1265 ОС від 8.12.2017, маючи спеціальне звання сержант поліції, будучи службовою особою 23.02.2018 у 13 години, знаходячись за адресою вулиця Космічна, 23 у місті Харкові, під час затримання автомобілю Lexus GX 407, реєстраційний номер АХ-0615ЄХ під керуванням громадянина України Сіддака Хваджі Хафізулі, який належить його дружині Сіддак, у зв'язку з розшуком у виконавчому провадженні, діючи умисно з мотиву особистого неприязного ставлення та з метою демонстрації своєї переваги як представника правоохоронного органу, перевищуючи надані йому законною владою та службовим повноваження, умисно вчиняв дії, які явно виходять за межі наданих йому прав та повноважень. Із застосування спеціальних засобів, а також болісних і таких, що ображають особисту гідність потерпілого дій, за відсутністю ознак катування відносно потерпілого Кубая, який, будучи адвокатом, виконував свої службові обов'язки щодо надання правової допомоги Сіддику, дякую. Ха-ха. Так, під час оформлення затримання автомобіля Lexus GX 470, реєстраційний номер АХ-0615ІХ, Дідакименко заждав від потерпілого Кубая, щоб той покинув місце свого знаходження до забезпечення роботи евакуатора, попередивши його при цьому про застосування до нього заходів примусу. Одразу після цього, не дочікуючись реакції потерпілого Кубая, Дідакименко за відсутністю підстав, передбачених статтями 42-43 Закону України про національну поліцію, застосував до потерпілого Кубая фізичну силу, відштовхнувши його через проїжджу частину дороги, на якій знаходився зазначений автомобіль, та евакуатор, чим вчинив дії, які супроводжуються насильством та ображають особисту гідність потерпілого Кубая. Після цього на законну вимогу потерпілого Кубая надати йому можливість повернутися на попереднє місце знаходження, оскільки там залишився його портфель з документами, які є докладською таємницею, Дідакименко за відсутністю підстав
передбачених статтями 260-261 КУАП України, а також обставин, передбачених статтями 185 КУАП, статті 3 Загальної декларації прав людини 1948 року, Міжнародного пакту про громадські і політичні права 1966 року, пункту 1 статті 5 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод 1950 року, 23.02.18.12.52 повідомив потерпілого Кубаю про його затримання у зв'язку зі звісною непокорою незаконному розпорядженню поліцейського, чим вчинив дії, які явно виходять за межі його службових повноважень, та за відсутністю підстав, передбачено статтю 45 Закону України про національну поліцію. Без попередження про застосування спеціальних засобів о 12.53 застосував до нього спеціальні засоби кайданки, надівши їх на руки Кубая за спиною, чим спричинив потерпілого Кубаю фізичну боль та тілісні ушкодження. А саме, згідно з висновком судово-медичної експертизи номер 09-18-83-20-18 від 27.04.18, з одним на кістях та набряк м'яких тканин, промене запісткових суглобів, які утворились від травматичної дії таких твердих предметів, за механізмом удару стиснення, та які відносяться до легких тілесних ушкоджень, які викликали незначні скороминущі наслідки, тривалості не більше 6 днів. Після цього Євдокименко обмежив особисту свободу та пересування потерпілого Кубая, помістивши його на задній диван патрульного автомобіля Toyota Prius, реєстраційний номер 3533 на синьому тлі, борт номер 0107, де отримав останнього до 13.34, чим вчинив дії, які супроводжуються насильством та вражають особисту гідність потерпілого. По затриманні адвоката Кубая у порушенні вимог пункту 12 частини 1 статті 23 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність поліцейський Євдокименко не повідомив представників Ради адвокатів Харківської області. О 13.33 Євдокименко, не складаючи жодних документів з приводу затримання Кубая та нібито вчинення про адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 185 КУБАП, звільнив потерпілого Кубая у зв'язку з прибуттям бригади екстреної медичної допомоги, викликаного представником Ради адвокатів Харківської області. Окрім цього, в порушення вимог частини 4 статті 43 Закону України про національну поліцію, незважаючи на повідомлення Кубая про погане самопочуття у зв'язку з застосуванням до нього вказаних вище заходів примусу, Євдокименко не забезпечив надання йому невідкладної медичної допомоги, чим вчинив болісне та таке, що принішло особисту гідність потерпілого Кубая дії. З яких обставин поліцейський Євдокименко протиправно та незаконно застосував фізичну силу, затримав особу і застосував спеціальний засіб. Зазначено протиправними діями Євдокименко вчинив кримінальне правопорушення заочно, передбачене частиною 2 статтю 365 КК України, а саме перевищення службових повноважень, тобто умисне вчинення працівником правоохоронного органу дій, які явно виходять за межі наданих йому прав та повноважень, які супроводжувалися насильством, застосуванням спеціальних засобів, болісним і таким, що вражає особисту гідність потерпілого Кубая діями за відсутністю ознак катування. Крім того, Євдокименко, перебуваючи на посаді поліцейського роти номер 1 батальйону 3 управління патрульної поліції в Харківській області департаменту патрульної поліції, відповідно до наказу Головної національної поліції України за номером 1265 ОС 8.12.18, маючи спеціальне звання сержант поліції, будучи службовою особою, з результатами оформлення затримання 23.02.18 автомобіля Lexus GX-470, держномер АХ-0615Х за адресою вулиця Космічна, 23 у місті Харків під керуванням громадянина України Сиддіка Хваджі Хафізулі, який належить його дружині Сиддік ЄС у зв'язку з розшуком у виконавчому провадженні Шевченківського відділу Державної виконавчої служби міста Харкова, Головного територіального управління юстиції у Харківській області, з метою уникнення кримінальної відповідальності за перевищення службових повноважень, з мотивом придання законності адміністративного затримання в порядку статті 261 КУПАП, вирішив внести завідомо неправдиві відомості до офіційного протоколу. Офіційного документу протоколу АА-026858 про одні затримання за статтю 261 КУПАП Кубая від 23.02.18 та закінчити складання вказаного протоколу, оскільки зрозумів, що у діях Кубая під час надання правової допомоги Сиддіку Хваджі Хафізулі 23.02.18 у період з 12.42 до 12.52 за адресою вулиця Космічна, 23 у місті Харкові, були відсутні ознаки злосного непокори законному розпорядженню або вимозі поліцейського, за яке статтю 185 КУПАП передбачена відповідальність, а тому взагалі були відсутні законні підстави для адміністративного затримання Кубая в порядку статті 261 КУПАП, яке поліцейський Євдокименко протиправно здійснив 23.08.18 о 12.52 за адресою вулиця Космічна, 23 у місті Харкові. А після цього своєчасно, безпосередньо після адміністративного затримання та у присутності затриманого Кубая протокол адміністративного затримання не склав, не запропонував ознайомитися з ним та підписати.
Так, Євдокименко, реалізуючи свій план діючого мисла у період з 18.00.23.18 до 15.03.2018, точна дата та час встановлення у приміщенні управління патрульної поліції в Харківській області, департаменту патрульної поліції за адресою міста Харкова, вулиця Шевченка, 315А, безпосередньої присутності постраждалого Кубая, вніс до офіційного документа протоколу АА номер 026858 про адміністративне затримання за статтю 261 КУП А від 23.02.18 завідомо неправдиві відомості. А саме, що начебто в присутності Кубая останньому було роз'яснення права та обов'язки, передбачені статтями 55, 56, 59, 63 Конституції України та статтю 268 КУП А, а також про право та можливість отримання безоплатної вторинної правової допомоги відповідно до закону України про безоплатну правову допомогу. А у графі підпис затриманої особи та у графі прізвища та ініціал затриманої особи 23.02.18 відмовився Кубай, у графі підпис затриманої особи відмовився, у графі підпис звільненої особи відмовився. Чим грубо порушив право потерпілого Кубая на захист та вніс до офіційного документу завідомо неправдивої відомості. Таким чином, вказаними умислами та протиправними діями Євдокименко вчинив кримінальне правопорушення, злочин, передбачено частиною 1 статті 366 КК України, а саме внесення службової особи до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, інші підроблення офіційних документів. Також, продовжуючи протиправні дії Євдокименка, перебуваючи на посаді поліцейського роти номер 1 батальйону номер 3 управління патрульної поліції в Харківській області департаменту патрульної поліції, відповідно до наказу Головного національної поліції України з номером 12.65 ОС від 8.12.18, маючи спеціальне звання сержант поліції, будучи службовою особою, за результатами оформлення затримання 23.02.18 автомобіля Lexus GX470, реєстраційний номер АХ0615ІХ, за адресою вулиця Космічна, 23, у місті Харкові, під керуванням громадянина України Сіддіка Хваджі Хафізулі, який належить його дружині Сіддік, у зв'язку з розшуком виконавчого провадження Шевченківського відділу Державної виконавчої служби міста Харкова Головного територіального управління юстиції у Харківській області з метою уникнення кримінальної відповідальності за перевищення службових повноважень з мотиву придання законності адміністративного затримання в порядку статті 261 КУП А. Вже після внесення неправдивих відомостей до офіційного документа протоколу АА 026858 про адмінзатримання за статтю 261 КУП А Кубая від 23.02.18 вирішив внести завідомо неправдиві відомості до офіційного документа протоколу АА 19.14.29 про адмінправопорушення за статтю 185 КУП А відносно Кубая, оскільки зрозумів, що у діях Кубая під час надання правової допомоги Сіддіку Хваджі Хафізулі 23.18 у період з 12.42 до 12.52 за адресою вулиця Космічна, 23 у місті Харкова були відсутні ознаки злосної непокори законному розпорядженню або вимозі поліцейського, за яке статтю 185 КУП А передбачена адміністративна відповідальність. А тому взагалі були відсутні законні підстави для затримання Кубая в порядку статті 261 КУП А, які поліцейські Євдокименка протиправно здійснили 23.08.18 о 12.52 за адресою вулиця Космічна, 23 у місті Харкова. А після цього своєчасно, безпосередньо після адміністративного затримання та у присутності затриманого Кубая, протокол про адміністративне затримання Кубая відповідно до статті 261 КУП А та протокол про адміністративне правопорушення за статтю 185 КУП А відносно потерпілого Кубая не склав, та не запропонував з ним ознайомитись та підписати. Так, поліцейські Євдокименка, реалізуючи зазначений план, у порушення вимог частини 2 статті 254, частини 3 статті 256, статті 268 КУП А, пунктів 11, 12, 13, розділу 2 інструкції з оформлення матеріалів про адмінправопорушення в органах поліції, яку затверджено наказом МВС України номер 1376 від 6.11.15, діючого умисно 3.04.18, у денний час, точний час не встановлено, у приміщенні управління патрульної поліції в Харківській області департамент патрульної поліції за адресою міста Харкова, вулиця Шевченка, 315А, без безпосередньої присутності потерпілого Кубая вніс до офіційного документу протоколу АА номер 19.14.29 про адмінправопорушення за статтю 185 КУП А відносно Кубая завідомо неправдивої відомості. А саме, що 23.02.18 12.52 за адресою міста Харкова, вулиця Космічна, 23, Кубай, вчинив злісну непокору законної вимозі поліцейського Євдокименка при виконанні ним службових обов'язків, а саме повторювання 10 разів вимозі залишити визначене місце між евакуатором та транспортним засобом, що підлягав евакуації на певний строк,
а також, що адвокат Кубань пояснення та підпису відмовився у присутності панятих Білової та Саврюкова, чим грубо порушено права потерпілого Кубая на захист. Таким чином, вказаними умисними та правоправними діями Євдокименко вчинив кримінальне правопорушення злочин, передбачений частиною 1 статті 366 КК України, а саме внесення службової особи до офіційних документів за відомо неправдивих відомостей. Інші подробні офіційних документів. Обставини, які пом'якшують покарання обвинувачення Євдокименка, згідно статті 66 КК України, не встановлено. Обставини, які обтяжують покарання обвинуваченого Євдокименка під час досудового слідства, згідно статті 66 Кримінального кодексу України, не встановлено. Кримінальне правопорушення завдано фізичної шкоди потерпілому Кубаю. Потерпілим Кубаєм цивільний позов під час досудового розслідування не заявлявся. Підстави застосування заходів кримінально-правового характеру щодо юридичної особи, яку прокурор вважає встановленим, відсутні. Розмір витрат на залучення експертизи – відсутні. Обвинувальний акт складено 31 серпня 2018 року за адресою міста Харкова, вулиця Богдана Хмельницького, 4. Кабінет 8 слідчим другого слідчого відділу Гарітки затверджено, як і зазначив старшим групопрокурором Сарокою. Дякую. Будь ласка, цивільний позов обвинувачений. На стадії досудового розслідування мною заявлено цивільний позов про відшкодування моральної шкоди. Зазначений цивільний позов я підтримав у повному обсязі. Прошу визнати пана Євдокименка цивільним відповідачем по справі та стягнути з нього на мою користь моральну шкоду в сумі 1 гривня, а також витрати, пов'язані зі сплатою судового збору за подання позову. Сідайте, будь ласка. Відповідно до змін, які були внесені до Кримінального процесуального кодексу України, надається право виступу з вступною промовою спочатку стороні обвинувачення. Прокурор, бажаєте скористатися таким правом? Дякую. Відмовляєтеся. Це ваше право. З таким же ж питанням звертаємося до сторони захисту. Вам також надається право проголосити вступну промову. Дякую, ваша честь. Слухаємо. Без зловживання своїми правами. Звичайно, у нас до викладені обставини в обвинувальному акті ми вважаємо такі, що і вони будуть, ми будемо доводити це під час судового розгляду цієї справи, має місце відсутність взагалі підстав вважати, що це було перевищення службових повноважень, тому що, по-перше, відсутні жодні в обвинувальному акті доводи того, що дії Євдокименка як патрульного поліцейського на місці затримання транспортного засобу були неправомірні. Все питання, яке закручене в обвинувальному акті, так би мовити, стосується того, що потерпілий адвокат Кубай поставив під сумнів дії поліцейського Євдокименка як завідомо неправомірні по затриманню транспортного засобу. В судовому засіданні буде доведено, ваша честь, що не тільки виконане рішення суду цього ж Дзержинського завдяки діям мого клієнта, тому що внаслідок затримання транспортного засобу законного був сплачений борг за рішенням суду, то відтак викладене в обвинувальному акті нібито адвокат діяв в спосіб, передбачений законом, доводячи незаконність дій поліцейського, являється абсурдним. А відтак, будь-які дії адвоката проти законної діяльності поліцейського є нічим іншим, як складом вже іншого кримінального правопорушення. Однак мова йде саме про патрульного поліцейського, то в обвинувальному акті не виражено згодним чином, чи було взагалі законним претензії прибувшого адвоката до поліцейського щось надавати, щось взагалі пояснювати в цій ситуації, коли дії поліцейського були відповідно до інструкцій. Так от, прокурор просто називає, що відсутні підстави згідно закону про Нацполіцію щодо застосування фізичної сили, застосування спецзасобів, затримання і так далі. Так от, у нас немає зараз, я як адвокат це говорю, якщо я порушую адмін норми Кодексу про адмінправопорушення, я є адвокатом, то в мене немає жодної будь-якої імунітету будь-якого щодо адміністративного затримання. Якщо я
являюсь правопорушником. Поліцейський може у відношенні мене і будь-якого іншого адвоката, попередивши про це все було зроблено на камеру, ми будемо дивитися ці відеозаписи, дійсно неодноразово попереджався потерпілий про те, що йому просто треба не провокувати, не ставити себе на місце руху автомобіля на платформу і не заважати тим самим діям законним, як вже ми виявимо, і це виявилось, тому що прокурор про це нічого не говорить, тому що нема нічого сказати, тому що ці дії були законними в корні, тобто сама зупинка, евакуація була законною. Так от, постановка свого тіла на шляху руху евакуатора. Тут треба про докази, які у вас є. Про докази. У нас є докази того, що повністю відповідь з виконавчої служби, що наслідок цієї евакуації було виконане повністю рішення суду. Потерпілий як не оскаржив цю евакуацію жодним чином, так і сам його клієнт просто прийшов і заплатив борг, який дозволяв йому забрати автомобіль штрафмайданчика. Отже, будь-яке блокування. Ну, давайте, це вже по суті, так, це вже не було. Інше, щодо у нас доводів про нібито підробку протоколу. На відеозапису, який ми, Ваша честь, будемо переглядати, і на стоп-кадрах чітко видно, що протокол як затримання адміністративного, так і інші документи є в кадрі на місці оформлення, і вони були, цей протокол, його видно на відеозаписі. Проблема в тому, що були створені такі умови, що цей протокол не можна було завершити його складання на місці, тому що прибула швидка медична допомога, і тут є несостиковки, як тоді не забезпечена медична допомога, якщо сам прокурор казав, що були зняті кайданки, бо прибула швидка медична допомога. На відеозаписі ми це все будемо переглядати. Видно, що було... Це ми побачимо, да, не треба, це побачимо. Не забагаємо. Тому говорити про те, що відмовився від підпису, що це підробка нібито, що це внесення завідомо неправдивих даних, ми побачимо на відео, що адвокат Кубай, як фахівець дійсно в галузі права, людина, яка розуміється на цих моментах, він вирішив зайняти, я вважаю, вірну позицію правову, просто ігнорувати будь-які спілкування з поліцейським, а тому фраза «відмовився» свідчить про пасивну поведінку і не може бути недостовірною інформацією. Ми це будемо доводити. Да. Далі. Ми, Ваша честь, також будемо і вивчати ту обставину, що так сталося, що на місці Рада адвокатів Харківської області приїхала належним чином, виконуючи свої обов'язки як адвокати, як група, скажімо, швидкого реагування. Було маса адвокатів на місці, а тому те, що нібито не забезпечив, як вказано в обвинувальному акті Євдокіменко, право. Ну, що значить адвокат потребує права на захист? Адвокат, на мою думку, може не тільки когось захищати, а себе в першу чергу. Але крім цього, було на місці маса адвокатів, ми це також побачимо. І в чому ще, скажімо, деталь, яка стосується саме підробки 366 статті внесення неправдивих відомостей. Той протокол, який був складений, ми дослідимо ці докази, сам потерпілий на допиті надавав слідчому повістки, так звані виклики в управління патрульної поліції, які він просто ігнорував. Не з'являвся, а тому мій підзахисний, ми це також розглянемо, потрібно буде викликати і свідків, зазначених в цьому протоколі. Протокол був складений у зв'язку з неявкою особи, по відношенню якої він складається. Це розповсюджена практика, тому що, на жаль, нашу патрульну поліцію просто ні в що ставлять і дуже часто просто не з'являються на виклики. Але у поліцейського є повноваження при свідках скласти протокол, зазначивши, що особа, яка викликалась, просто проігнорувала і не з'явилась. Так от, чи є це підробкою? Це ми цей факт доведемо, Ваша честь. Це предмет дослідження. Тому, шановний суд, я вже наперед забіжу щодо порядку дослідження доказів, якщо дозволите.
переходячи з промови. Ну, ми ж потім їх, це ж інший час, я можу сказати поки, а ви ж свою позицію висловили. Наша позиція така, що немає тоді чого робити взагалі поліцейському в поліції, якщо він, якщо його потім звинувачують в тому, що він допоміг виконати рішення суду, яке було виконане, а йому в цьому заважали, і зараз ще в нього його звинувачують щодо нібито і підробки документів, перевищення службових повноважень. Тому, звичайно, ми не погоджуємося з обвинуваченням в такій редакції жодним чином. І будемо доводити в цьому процесі. Будете від нього захищатися? Ми звичайно, так. Да. Щодо позову, дозвольте, я висловлюсь. Так, ви ж тут не висловлюватись по позову, зачекайте. Добре. Ви щось спасуєте, всі подібні. Ну, тоді зачекайте. У нас да. Все попадає. Так, дивіться, законодавець передбачив про те, що коли промова проголошена стороною захисту, то інші учасники можуть висловити свою позицію щодо доказів, які будуть досліджуватися. Я вважаю, цей етап не є належним взагалі. Хто про нього писав, тому що ми його будемо з'ясовувати після того, як встановимо особу, визначимося з тим, визнає вину, не визнає, частково, повно. Тоді судом досліджується питання обсягу доказів, які підлягають дослідженню, і порядку їх дослідження. Тому ми, я завжди цю стадію пропускаю, щоб ви знали, бо ж всі фахівці галузі права, вона взагалі не є потрібною, на мою думку, тому що до неї ми доходимо наступним кроком. Таким чином, промова всі скористалися, завершена. Суд встановлює особу обвинуваченого. Будь ласка, вставайте. Називайте суду, паспорт ще передавати не треба, тому що особа ваша була встановлена на підготовчому засіданні, ми з вами впевнені в тому, що та особа, яка з'являється, саме ця особа є обвинувачена по даному провадженню. Прізвищем я по батькові. Євдокіменко Денис Русланович. Число, місяць, рік народження. 6 березня 93-го року де народження. Де ви народились? У місті Харків. Громадянство. Україна. Освіта. Середня, студент КНУПС. Зараз, наразі проходжу так, навчання. На якому курсі? Прийшов на четвертий курс. На четвертий курс. Сімейний стан? Розлучений. Наявність утриманців? Донька на утримання. Донька на утримання перебуває. Де ви працюєте, яку посаду обіймаєте? На час подій, які мали місця? У 2017 році на сьогоднішній час, якщо змінилось місце роботи, називайте суду. На сьогоднішній час несу службу на посаді поліцейського 1-го взводу 3-ї роти 3-го батальйону управління патрульної поліції в Харківській області департаменту патрульної поліції. Маю спеціальне звання сержант поліції. На момент подій, відображених у справі, мав таке ж саме звання, але ніс службу на посаді поліцейського 1-ї роти 3-го батальйону. Так, адреса реєстрації? Місто Харків. Реєстрації фактичного перебування співпадають? Так. Співпадають. Ви раніше до кримінальної відповідальності притягалися? Не притягався. Не притягалися. Є запитання щодо встановлення особи обвинуваченої? Так, шановний суд. Якого року народжена донька? 2014. Більше немає запитань. Одна дитина, так? Одна дитина. 2014 року. Сідайте, зачекайте, ще не сідайте. Скажіть, будь ласка, ви розумієте, чому ви обвинувачуєтесь? Ну, не зовсім, ваша честь. Не зовсім. Тобто, якщо ви не розумієте, то я, як головуючий, повинна вам роз'яснити обвинувачення. Роз'яснювати вам обвинувачення? Ну, ми... Я його буду роз'яснювати відповідно до обвинувального акту. Нічого нового ви від мене не почуєте. Те, що прокурор зачитував, те я роз'яснювала. З обвинувальним актом я ознайомлений, тому якщо підбривати... Ну, органам досудового розслідування, ви обвинувачуєтесь у вчиненні, ну, тут інкримінуються два кримінальні правопорушення. Частина 2 статті 365 і частина 1 статті 366. Це мені зрозуміло. Да. Я вам тільки відповідно до норм КК розкажу про ці статті. Таким чином, органам досудового розслідування вас обвинувачують в тому, що ви, як особа, яка виконувала певні функції, так, зараз кваліфікація, тут обвинувальна складений. Що ви перевищили владу та службові повноваження, умисно вчинили
як працівник правоохоронного органу дії, які явно виходили за межі наданих вам повноважень і прав, які супроводжувались насильством, погрозою застосування насильства, застосуванням спеціальних засобів та болісними такими, що ображують особисту гідність потерпілого, діями за відсутності ознак катування та службового підроблення. По другому епізоду у вас внесення вами як службовою особою до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей або інше підроблення офіційних документів. Тепер зрозуміло? Зрозуміло. Якщо є необхідність, я можу висловити своє відношення до обвинувального акту. Це пояснення. Вам буде надано право дати вільні показання по пред'явленому вам обвинуваченню. Дякую. Якщо ви дасте згоду, ми ще раз будемо поповіжати про статті, конституції і так далі. Зачекайте, наперед. Ви як от ваш захисник, наперед. Все наперед забігаємо. Обвинувачення вам зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви себе винним визнаєте? Ні, не визнаю вашу честь. В повному обсязі. Щодо цивільного позову. На 1000 гривень. На 1 гривню матеріальної шкоди і на судові витрати, які будуть понесені на потерпілу сторону в процесі розгляду даного обвинувального акту в судовому порядку. В чому полягає питання, перепрошую? Цивільний позов моєго минулого засідання, 16 грудня, коли проводили, ми дотепно його вивчали, надавались пояснення, висловилась позиція. Ми його долучали до матеріалу справи, визнавали вас цивільним відповідачем, сторону, яка заявила позов цивільним позивачем. Вимоги ви знаєте чи ні? А, визнаю. Ви знаєте позовні вимоги? Позовні вимоги щодо... Позову. Потерпілої сторони. Я їх прочитав, я ознайомлений з ними. Що розумієте? Те, що ви з ними ознайомлені, це одне. Я про визнання позову. Ви можете визнавати проти цивільного позову я заперечую. Заперечую. В повному обсязі частково? В повному обсязі. В повному обсязі заперечуєте. Так. З урахуванням зазначеного судом ставиться на обговорення питання про порядок дослідження доказів по даному обвинувальному акту і про обсяг тих доказів, які будуть підлягати дослідженню, поки присягти сторони обвинувачення. Я пропоную запитати обвинуваченого, потерпілого, свідків, потім вчити письмового доказу. Є інші думки учасників провадження, прошу їх висловити. Потерпілий. Шановний суд, я не заперечую проти порядку, погоджено прокурором. Сторона захисту. Ваша честь, в мене трошки інший порядок. В зв'язку з тим, я поясню чому. Так як у нас є маса відеозаписів щодо цих подій, і на мою думку, навіть ті свідки, які будуть викликатися, вони вже з впливом часу не можуть відтворити в пам'яті, це є природнім, те, що є в матеріалах на відео. Тому я пропоную спочатку вивчити письмові докази, відеозаписи, для того, щоб і у суда була вже картина того, що відбувалось на відеозаписах, а потім уже є доцільним допитувати свідків, які не будуть присутні при відтворенні, для того, щоб співставити повноту їх показів. Це принципове має значення. Я зрозуміла. Тобто ваш підзахисник не бажає надавати зараз цивільні покази. А потім свідки. Постався своїм правом, то не думав, що свід. Можемо потерпілого спочатку вислухати, якщо він погодиться. Письмові докази, почавши з відеозаписів. Це важливо, тому що що нам говорити, якщо є, вибачте, те, що подивитись, джерело безпосередньо подій. А потім уже після того, як подивимося і матеріали, і відео, свідки, і в кінці, в самому допитати... Наприкінці судового слідства. Да. Ваш підзахисник буде давати згоду на надання показів. Так. У вас така ж позиція, обвинувачена особа? Так, я підтримую позицію. Прокурор, бажаєте виставитись з цього приводу? Мені не зовсім зрозуміло, просто я вів на зразу захисника письмові докази, свідки, на якій стадії потерпіли? Потерпілий спочатку, ми можемо, якщо він погодиться, допитати, сьогодні, зараз. Угу. Потім перейти до дослідження письмових, почавши з відеозаписів. Тому що це було б логічно. Це я зрозумів. А далі свідки і в кінці обвинувачення. Що буде? Це щодо обвинуваченого, це його право на якій стадії давати покази. Тобто, а далі на суд. Ваша позиція, потерпіла. Шановний суд, та мені особливо добавити. Себе готові давати сьогодні? Я готовий сьогодні надати свідчення в будь-який момент. Добре. Бо присягу, правда? Дякую.
з урахуванням зазначеного з позиції учасників провадження суд постановив розпочати дослідження доказів по даному обвинувального акту з допиту потерпілої особи, який вже надав згоду на допит. Буде тільки технічна перерва для того, щоб присягу потерпілого перенесли в зал, тому що тут немає пану документів, чогось зникли документи. Потім ми дослідимо носії електронні, на яких міститься інформація щодо подій, які будуть предметом розгляду. Допитаємо свідків, які визначені органом досудового розслідування в реєстрі матеріалів досудового розслідування. Якщо будуть питання щодо додаткових свідків, то я зразу роз'ясню, що також їх допит можливий за певних обставин, що ви спочатку там самостійно допитуєте, повідомляєте, що ви допитали, розкриваєте нам цей доказ, а потім ми викликаємо цього свідка. Ну, процедура, яка передбачена. Всі ж юристи, всі знаєте. І після чого ми тоді поставимо, дамо можливість, щоб сторона винувачення, мається на увазі сторона провадження, дав вільні покази і вивчимо дані, що характеризують винуваченого. Доводжу до відома наперед про те, що на виконання ухвали суду в підготовчому засіданні в частині статті 314 прим. Судом отримана характеристику з органу пробації щодо винуваченої особи, надивичена до матеріалів провадження. Оголошується перерва на 5 хвилин.